Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працює я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події вихідних та понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Дніпряни поклали квіти до монументу вічної слави. За сміття – подарунки. Цими вихідними їх отримували всі, хто долучився до акції «Чисто дяка». Врятувати ФОП. Під таким гаслом провели автопробіг Дніпром. Мовою оригіналу. Лісова пісня вперше пролунала українською мовою. І про це все більш детально. Вічна пам'ять героям, які подарували нам мирне небо 75 років тому. Цього дня Україну звільнили від фашистських загарбників, мільйони загиблих, втрачених родичів у полоні та розірвані долі. Ця скорбота назавжди залишиться в серцях людей. Дніпряни поклали квіти до монументу вічної слави. Пані Надія згадує, як багато років тому її врятували та дали шанс прожити до сивини. По проспекту піднімались танки, друг за другом. Не видно было конца, или я не смотрела, не буду спорить, но много. И вдруг из кустов на проспекте Карла Маркса выходит парень молодой, щупленький, вот, переступает. Ну, был бордюрчик такой, это все, они еще наверх ехали. И под первый танк чуть ли не ложит, так быстро отошел даже от центра, отошел и бросил туда. Что-то взрывное. Зарычал этот танк, заревел, стал поперек дороги. Все это остановил. Від міської ради, від міського голови, від ісполкому Дніпровської міської ради, всім учасникам бойових дій сьогодні виділена матеріальна допомога в розмірі 2,5 тисяч гривень. Військові пісні, солдатська каша і вальс життя. На набережні дніпряни відзначили день визволення міста і України від фашистських загарбників. Свято завдяки міській організації партії «Опозиційна платформа за життя». Посмакувала солдатською кашею і наша Яна Степаненко. Родзинка свята – дошка пам'яті. Сотні листівок, у які дніпряни вписували імена тих, хто загинув на фронті. Алла Андріївна згадувала своїх батьків. Вони дійшли до самого Відня. Жінка ледь стримує сльози. Там загинули і батьки її чоловіка. І Дмитренко Михайло Федорович, Дмитренко Ніна Філіповна. Теж з Корейського фронту, теж дійшли до Берліна, воювали. Свою листівку підписала і Валентина Андрусенко. Каже, вдячна усім, хто звільняв українську землю від фашистів. Я записку написала увековічить пам'ять учасникам лично бойових дій. Це моєму свекру Андрусенко Анатолію Івановичу, який мав багато орденових медалей за перемогу над Германією. І своєму рідному отцу Павлину Георгію Анісимовичу. У нього дуже тяжка була життя. Попал в плен, находился во многих концлагерях и при этом вернулся с войны, остался прекрасным, добрым человеком. За словами керівника міської організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана, у такий спосіб ми, нове покоління, демонструємо повагу до тих, хто ціною власного життя подарував мирне небо. В цьому році перший раз ми організували таку зв'язку пам'яті, яка дозволяє не тільки нам виразити своє відношення до цих подій, а дає можливість ми бачити людей, которые тоже вот через эти вот открыточки, через размещение своих каких-то вот посланий, пусть тем, кого уже нет, на этой доске памяти выражают свое отношение. И мы видим, что действительно совпадает, что это действительно нужно людям. Это традиции, которые нужно сохранять. Виконали традиційний вальс за життя. До нього могли долучитися всі бажаючі. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Чи пов'язано спалювання листя з густим туманом, який спостерігається вже певний час на території області? Як коментують рятувальники Дніпропетровщини, ці явища взаємопов'язані. Під час спалювання виділяються токсичні речовини, які згодом потрапляють в атмосферу. Підпалюють опале листя найчастіше вночі, коли немає вітру та відбувається застій диму. Цей дим, продукти горіння сідають повністю по приватному сектору, і не тільки по приватному сектору, і в дворах, багатоповерхівок, це все осідає, і цим дихають наші люди, діти, і потім йдуть захворювання. За сміття подарунки цими вихідними їх отримували всі, хто долучився до акції «Чисто дяка». Парки та балки Дніпра прибрали 200 городян, загалом 13 локацій по всьому місту. За 4 години мешканці зібрали майже 1000 мішків сміття. Як це було, бачили і журналісти відкритого. У неділю зранку в парку 40-річчя визволення Дніпра зібралися містяни, які прагнули зробити місто чистішим. Об'єднала їх акція «Чисто дяка». Кожен її учасник отримав великий пакет, який треба було заповнити сміттям. Причому до сміття були певні вимоги. Да, люди повинні збирати мусор, який не має бути в парку. Звісно, не листя, а то есть всякі обертки, бумажки, бутилки, неважно. То есть то, чого тут не має бути. Отримавши пакет, містяни рушили на пошук сміття. Хоча частина парку була прихована за туманом, але непотріб залишений людьми кидався у вічі. Чимало сміття дерева вже присипали листям, тому шукати його доводилося ретельно. Буквально за 20 хвилин заповнили перші пакети. Олена живе поруч із парком. Перетворювати Дніпро на чисте місто прийшла із сином. Мій порив прийти поубирати совершенно сознательний. Я хочу, щоб город став чище. Ребенка я пригласила с собой, потому что, ну, во-первых, чтобы немножко его оторвать от компьютера, вот, а во-вторых, там какие-то благодарности обещали. Я пришел в парк с мамой, потому что хочу поубирать тут. Повні пакети зі сміттям зносили докупи. За них видавали жовті фішечки з написом «Дяка». Формула була проста – один мішок, одна дяка. Учасники заходу отримують за сміття дяки. Дяки можна буде обміняти на різні плюшки, будь-які, може бути кава, може бути якась послуга. Можна буде отримати за ці дяки якусь лекцію чи фотосесію. Чисто дяка охопила майже всі парки та зелені зони Дніпра. Загалом по місту було 13 таких локацій. Одна з них – на розі проспекту Праці та Запорізького шосе. Тут зібрали 68 пакетів зі сміттям. Я дуже цим задоволена результатом, але сподіваюся, що коли ми чисто дяку перетворимо у систему, то вже не буде такого терміну у нас, як прибрати. Буде підтримувати у порядку. Ми наступного разу, я сподіваюся, ми сюди прийдемо, щоб підтримувати у порядку чистоту, а не прибирати. Загалом дніпряни зібрали 985 мішків зі сміття. За кожен – дяка. Та городяни зізнаються, головна дяка для них – це чисте місто. До перших заморозків організатори планують провести ще одну акцію. Олександр Славний, Олександр Вернігоров, Опенюс, телеканал «Відкритий». Щасливий порятунок відчайдушного грибника. У Миколаївці рятувальники зняли з дерева дитину. Хлопчик заліз на висоту 8 метрів, аби позбирати грибів, які там росли. Та злізти назад дитина вже не змогла. ДСНСники допомогли малому дістатися з землі без пригод. Пільги на проїзд для учнів шкіл скасовано. Щоправда, лише на час канікул. Нагадаємо, школярі мають 50% знижку в електротранспорті, 25% у маршрутках. Это решение городского совета, оно принято коллегиальным органом, принято в 2018 году, пролонгировано на 2019 год, то есть коммунальное предприятие только отрабатывает это решение. Мы его принимаем и исполняем. Дифтерія наступає на Україну. Декілька випадків захворювання вже зафіксували на Закарпатті та в Києві. Та у дніпрян немає причин для паніки, запевнив головний інфекціоніст міста. Жодного випадку небезпечної інфекції. Проте, аби захистити себе, лікарі рекомендують вакцинуватися. Це єдиний спосіб уникнути захворювання. Для щеплення треба звернутися до сімейного лікаря. Хочеться предупредить всех, что вакцинация – это единственный способ избежать этого заболевания и предупредить распространение этой инфекции, чтобы она не приняла масштабы эпидемии или пандемии в Украине.
Захистити ФОП. Під таким гаслом провели автопробіг Дніпром представники малого та середнього бізнесу. Вони проти законів, які зобов'язують підприємців використовувати касові апарати. Не згодні з електронними чеками і кешбеком. Економічні експерти зазначають, зміни торкнуться близько 2 мільйонів підприємців по всій Україні. Підприємці переконані, під прикриттям боротьби з тіньовою економікою боротися будуть з малим та середнім бізнесом. Пані Наталія – підприємиця з 11-річним стажем. Каже, якщо прийняті Верховною Радою та підписані президентом закони все ж наберуть чинності, то бізнес, скоріш за все, доведеться згорнути. Нас, тих людей, які останні, хто продає товар непосередньо потребителю, нас зобов'язують, по суті, вести первинну документацію. А так как у нас сейчас таможня не реформированная, то этой первичной документации ее в принципе нет в природе. И пока этот товар доходит до нас, он доходит до нас без документации. Это нужно знать всем. И получается, что мы вынуждены делать? Мы будем вынуждены покупать ее и становиться, по сути, провоцировать коррупцию. З десяток автівок вирушили з лівого берегу Дніпра на правий. У такий спосіб прагнули привернути увагу суспільства до проблем, з якими зіштовхнулися підприємці. Вважають, результатом нововведень стане підняття цін на товари і послуги. Частина додаткових витрат ляже на плечі споживачів, кажуть бізнесмени. З цим не погоджуються у партії «Слуга народу», яка була ініціатором законодавчих змін. Податкова адміністрація чи інший державний орган розробить безкоштовний додаток до мобільного телефону, який кожен підприємець може собі скачати, безкоштовно ним користуватись, безкоштовно для себе робити фіскальні чеки. Тобто додаткової фінансової нагрузки, додаткових витрат для справжнього ФОПа, а не для великої компанії, яка таким чином оптимізує свою діяльність, цей законопроект не має нести. Він, звичайно, буде мати певні неудобства, те, що називається, тому що чеків прийдеться робити. Касовому апарату полагається така книжечка, де кожен день відбивається чек, приклеюється. И сзади записывается, собственно, та же информация, не знаю зачем, но записывается. Номер чека и сумма. Значит, так случилось, работник, к сожалению, не чек же записывает, а тот чек, который находится на работе. Не хозяин, а заполняет эту книжку. И он записал, номер чека не тот поставил. То есть 17-й чек и опять 17-й написал. Утром заметили, что было делать, уже есть, решили пропустить, написать 19-й. Налоговая пришла через месяц, увидела, что нет чека и подала в суд. 70 тысяч насчитали штрафных санкций. Я ему объяснял, ребята, гляньте, это уже 2017-х, поэтому нет 18-го. Нет, был суд, 2 года я судился. У громадській раді, що при обласному управлінні Державної фіскальної служби, також не розділяють побоювання підприємців. Кажуть, якщо йдемо в Європу, то маємо вчитися грати в білу. Якщо ти десь там на Вроцлавській площаді в Празі візьмеш кофе, то розносчик кофе з маленьким чековим апаратом дасть тобі чек обов'язково. Тобто ця практика не є чимось таким сугубо нашим якоюсь там нормою видаманою, а вона діє і практикується у всьому світі. Однак підприємці такими поясненнями не задоволені. Кажуть, спочатку треба навести лад у фіскальній та прикордонній службах, як у Європі, а вже потім встановлювати європейські правила гри для бізнесу. Тому наприкінці цього тижня вони знову поїдуть до столиці, аби вийти на акцію протесту під стіни Офісу президента. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Щогодини в 11 мешканців України стається інсульт. Це найрозповсюдженіша причина смерті та інвалідності у світі. Серед симптомів ішемічного інсульту – слабкість кінцівок, повільна мова, анемія в руці або нозі, параліч частини обличчя. Помітивши такі симптоми, слід негайно викликати швидку. Аби уникнути інсульту, слід вести здоровий образ життя та слідкувати за тиском. До цієї хвороби приводять такі наслідки. Это гипертоническая болезнь, это диабет, это болезни образа жизни, а именно лишняя масса тела, правильное питание, физическая активность, курение, вредные привычки – это основные факторы риска, которые приводят человека в зону, которая является риском по развитию инсульта. Поламане життя жінок. Його допомагають відновити в Центрі асоціації матері і дитини «Нова я» у Дніпрі.
У Шелдері дають захист тим, хто постраждав від домашнього насильства. Про те, як забути минуле і почати жити по-новому, дізнавалася Дар'я Пшенична. Наталію з колишнім чоловіком об'єднують двоє діток, 7 років знущань та шрами від побоїв. Довгий час вона терпіла тирана, який контролював майже все, що робила жінка. І кожен наступний день міг стати для неї останнім. Він мене дуже сильно збивав. У мене нарушена на лівій руці лучовий нерв, ножове проникнення. Все моє тіло в шрамах. З кожним роком сила удару і сили збиєння були намного сильніше. І було кілька моментів, що я реально розуміла, що мене зараз уб'ють. Та в один момент Наталя зрозуміла – або йду, або помираю. Взяла діток і побігла світ за очі. Свій порятунок знайшла тут, у Шелдері. Саме в цьому місці почалося її нове життя. Я сюди приїхала, і мене тут прийняли просто, ну… Це саме замечательне, мабуть, місце, де ти чувствуєш себе в безпеці, в першу чергу, себе, дітей і захищеними. У Світлани історія схожа. Закохалася, одружилася, завагітніла. Чоловік знущався і морально, і фізично. Однак ще до народження дитини жінка зрозуміла – більше цього не терпітиме. Знайшла в собі сили сказати «ні» тирану. І зараз її жахливе минуле позаду. Коли я потрапила до шелтеру, я відчула неймовірну підтримку фахівців. Я відчула нарешті, що я в безпечному місці. Я відчула неймовірну підтримку, і до мене ставилися з розумінням, і ніхто мене не засуджував. Жертви домашнього насилля можуть залишатися в цьому центрі від 3 місяців до півроку. Жінкам допомагають оговтатися та розпочати нове життя психологи. Для них проводять тренінги і семінари. Суть роботи заключається не тільки в індивідуальних консультаціях. Очень мощна і очень ефективна працює групова робота, коли збирається там 15-20 жінок, у яких по суті один і той же сценарій. Робота центру націлена на те, щоб жінки могли за його межами розпочати нове життя, вільне від пут насилля. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Мовою оригіналу лісова пісня вперше пролунала українською в театрі драми та комедії «Дніпра». Новий формат драми «Феєрія» актори представили після перерви майже у 2 роки. На прем'єрі побувала і наша знімальна група. Тетяна Ягупова більше полюбляє музичні концерти, ніж театри. Однак на виставу лісової пісні завітала разом з подругою. Твір Лесі Українки жінка знає ще зі шкільної програми. Сподівається, вистава вразить не менше книжки. Кожен актор, він якось по-своєму бачить персонаж, цю історію, і він має якісь власні здібності, щоб це продемонструвати. Тобто я думаю, що так, це буде досить інші якісь відчуття. Ну і я старша, ніж була в школі. Школярка Олександра нещодавно перечитувала оригінал пісні, бо навчається у 11 класі і готується до ЗНО. А от на виставу прийшла не просто так. У мене є знайомі люди, які грають у цій виставі, Мавку, і знайома просто з цими людьми. І ось дуже мені хотілося побачити. У мене подруга була у четвер, от коли була перша прем'єра. І їй так сподобалося, що просто я не могла не прийти. Ще у червні 2016-го глядачі вперше побачили лісову пісню, яка лунала виключно російською. Сьогодні прем'єра звучить українською. Художній керівник театру запевняє, цього вже давно бажали і глядачі, і самі актори. І, в принципі, це таке перетворення, переродження, бо 3 роки минуло, режисери вже змінили свої погляди, вони трошки виросли, і тому це, ну, фактично, ми вважаємо саме сьогоднішні дні, от 24-26 дні прем'єрних показів, тому що це зовсім інша вистава. Тому оригінальний текст, глибоке музичне оформлення, костюми та акторська гра. Наступна вистава лісової пісні вже у грудні. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Любити себе таким, який ти є. Незабаром ми вас познайомимо з епатажною дніпрянкою, яка хоче донести світові, що потрібно поважати себе та жити з насолодою. Також розкажемо історії всесвітньо відомих людей, які, незважаючи на певні вроджені вади, змогли досягти успіху в житті. Про це все скоро у спецпроєкті «Дбай». Цьому світу я бажаю більш фантазувати, полюбити якісь яскраві кольори, не забувати, що є такий стан, як мрійний стан. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.